Шарль Бодлер. Відповідності. Природа – храм живий, де зронюють колони бентежні стогони і неясні слова. Там символів ліси густі, немов трава, крізь них людина йде, і в них людина тоне. Всі барви і кольори, всі аромати і тони зливаються в могуть єдиного єства. Їх зрівноважують співмірність і права, взаємного зв'язку невидимі закони. Є свіжі запахи, немов дітей тіла, є ніжні, як гобой, звитяжні, молодечі, розпусні, щедрі, злі, липучі, як смола, як ладан і бензой, як амбра й мушмула, що опановують усі безмежні речі. В них захват розуму, в них відчуттям хвала. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.